Мої вітання. Сьогодні невеличка розпаковочка. В принципі, всього 4 монетки в двох посилочках. Це лото з нього аукціону в даному випадку. Срібло. Ну і почнемо спочатку з цього конвертика. Так, подивимося упаковку. Монетки. Що ж ми маємо? А маємо ми дві монетки. От Швейцарії це 1 франк 43-го року і 1 франк 63-го року. 43-й це стан десь, ну, як Very Fine Extra Fine в цьому районі. 63-й UNC-шна монетка. Повністю UNC-шна, класна монетка, без пошкоджень, без нічого. Коштувала 77 гривень і 73 гривні. В принципі, така монетка 63-го року, приблизно в нормальному звичайному стані, коштує в районі 90 гривень. Ну, плюс тут 10, по 10 гривень на доставку впало, тому виходить 87 і 83. Ну, в принципі, я вважаю, непогана ціна монеток. Монетний чекан, тобто на 180 градусів розвернута аверс відносно реверса. По 5 грам, 835 проба. До 67-го року випускалась у сріблі, після чого почала випускатись в нікель. Відповідно, дизайн монетки не міняється вже, не знаю, 150 років майже. Ось, ну ось такі монетки. 43-й рік, до речі, десь в ціні 115 гривень. Комерційна вартість такої монети в такому стані. Переходимо далі. Ось наступну посилку відкриваємо. Теж запаковано в папір. І витягуємо. Тут вже цікавіші монетки. Ось таке пакування. Ото що ж ми маємо? А маємо ми дві ювелейки Греції. 63-64 рік, епоха Павла І, відповідно. Перша монетка 30 драхма, 63-й рік, 5 королів називається. Ось це 100 років династії, випущена відповідно в 63-му році. Має вагу 18 грам, 835 проби. Друга монетка випущена до королівського весілля 64-го року Константина II та Анни Марії, дочки короля Данії. Тоді, щоб стати принцем чи принцесою, треба було бути принцем чи принцесою, тобто майбутньою королевою, а не як зараз якимось фітнес-тренером. Наприклад, чи тренеркою. Ось, так що така у нас монетка. Давайте її зважимо, поміряємо, послухаємо. Ну, спочатку послухаємо. Ну, саме простий банальний варіант. Це ставимо на пальчик і другою монеткою стукаємо. Ось такий дзвінкий гарний звук. Друга монетка. Теж має дзвінкий гарний звук. В принципі, всі метали дзвонять, але якби срібло дзвонить гарніше. Так би мовити, це один з таких простих методів визначення. Давайте зважимо монетки. Так, 10 грам гірка. Отож, ця монетка має мати 18 грам, так і є. І ця має мати 12 грам. Ну, трошки в плюсі, ну, на 3 сотих. Що ж, давайте ще перевіримо розміри. Так, монетка 64-го має 33 десятих, повинна мати. Ну, має 31. Ну, не думаю, що це підрання 30, ну, в різних місцях по-різному. Товщину маємо мати десь 2 міліметри. Ну, в принципі, в межах. Монетка 100 років династії 5 королів має мати 34. Ну,
Якщо тут пластиковий не затискати сильно, то він виходить трошки занижує. І товщина має мати 2,48. Як бачите, в різних місцях і 2,5, 2,4, в залежності від висоти. Ну, в районі. Ну, в цілому, то, напевно, десь так воно і є. Ну і наостанок ще раз подивимося на ці монетки. Ще раз дивимося на ці монетки. Обидві монетки в стані екстра файн, я вважаю. Ось монетка 100 років династії взагалі. В шикарному вигляді фактично є NC-шна. Ну, будемо вважати, що це все екстра файн. Ось. Ну, наразі до побачення. Не сподіваюсь, вам було цікаво дане відео. Якщо щось хочете сказати з цього приводу, пишіть в коментарях, ставте лайки. І підписуйтесь на канал, поширюйте відео. До побачення.